Я підтримую Бориса Приходька, тому що нам потрібен дієвий політик. Я підтримую Бориса Приходька, адже саме це та людина, яка може змінити життя в нашому регіоні. І це вже підтверджено його реальними справами. Я голосую за Бориса Приходька, тому що впевнений, нам потрібен діловий і гарний депутат. І я впевнений, що він прийде і наведе порядок на Чернігівщині. Підтримую Приходька Бориса Віталійовича, тому що він не обіцяє, а робить. А я дуже багато був на виборах і бачив політиків, які обіцяють, нічого не роблять. Я підтримую Приходька Бориса Вікторовича, так як він наш земляк і вже дуже багато зробив для нашої рідної Бобровичини. Буду голосувати за Приходька Бориса Вікторовича, тому що я йому вірю. Мені просто набридли старі політики, їхні пусті обіцянки. Я вірю, що Борис Вікторович змінить усе найкраще. Нам критично не вистачає фінансування. Ми працюємо на мінімальній заробітній платі. Віримо, що Борис Вікторович, як фаховий економіст, змінить ситуацію на краще. Підтримую Бориса Вікторовича Приходька, тому що він чесний, амбіційний, порядочний чоловік. Була не разу з ним на зустрічі. В нього багато планів на найкраще майбутнє, на розвиток Чернігівської області. Я за Бориса Вікторовича Приходька. Голосуй за Бориса Приходька!